Там пам'ятник Івану Федору. Так, різко міняється ситуація на площі ринок, купа людей, а ми у 20 метрах від площі ринок, людей нема зовсім. Львів. Черга в Краївку, і дуже давно не було, і це справді вона, це черга в Краївку. Ха-ха-ха. Ха-ха-ха. Я в шоці. Так. Це в Краївку, правда? Ну що, людина кивнула. Цього не побачила, я побачив. От як треба жити, щоб черга в Краївку стояла навіть в такій ситуації.
Це ж так.